хто рано встає, тому й Бог дає, а Він допомагає. Амінь. Як пройшла ваша неділя? Що було цікаво на цій неділі? Боже, понеділка. А ну хто хоче розказати? Трошки громче, нічого. У мене був конкурс в школі, якому я участвував. А що за конкурс? По збиранню кубика робота. І що? Про що? Кубик робота. По збиранню мене два заняв друге місце, а по кубику місце перше. І що? І він молодець, пане. Це таке событие. Дорогой наш брат Валер, ви наслышаны. І я вам показую із дві грамоти. Валерія молодець! Награждає, нагороджується Тимченко Валерій, учень 6 А класу, за перемогу у відкритому чемпіонаті зі спід Юбінку Кубік Фест 2019 у категорії 2 на 2. Час виконання завдання 12,7 секунд. Зі спід Юбінгу Кубік Фест 2019 у категорії Кубік вітряк з закритими очима. Відкритими очима. Молодець. Хлопці там несуть пояса, а я несу грамоти наших дітей. Це теж хвала. І ми тебе поощрительним призом награждаємо, що на підсумку. Но папа, когда мне позвонил и сообщил о том, что ты такое место занял, я тебе честно скажу, я настолько вот чувствовала гордость за своего сына в его голосе, я воздаю Богу славу. Валерка, ты растешь. Мы молимся просто, чтобы у тебя в жизни было еще больше побед. Самое главное, духовных побед. Аминь. Ви молодці, ви навчаєтесь, а ви ж і відпочиваєте, так? Я як якось щось чув, правильно я чув? Так, ціла неділя канікул. А на цій неділі ще, де ви десь були, відпочивали ви разом, ви молитесь, разом відпочиваєте, кудись ходите. Ходите чи ні? Ще ні. Нікуди не ходили? Кіно мені ходять, а вони вже забили. Це в неділю? На минулу. Так, вони ви які гриві, бачите, я вам спославлене. Так? В неділю. В неділю? Куди? Якщо хто хоче засвідчити. Сьома. Ні, вже давай комусь дамо для Богданчика. Що ти? Ви ж так. Ми ходили в кіно на великий корпус. Корпі? А ну розкажи, що за мультик? Там про королівські корпі, як його підвели, і він попав в притулок, і він попав собі додому. Так? А які там друзі в його були чи ні? Так. Да. Да? Були друзі, так? Да? А хто був в кіно? Підніміть руки. Вам сподобалось? Так. Да. Ще хтось хоче йти? Так. Да. Ну але ж треба бути слухняними. Да. Ну не послушне, хто в кіно йде. Ну, у нас все послушні. Родителі, готуйте гроші, у нас все послушні. О, бачите, у вас і фотографії. О, да. Круто, дивіться, які вони крутий. В дорослих немає таких фотографій. У нас нема таких фотографій. Дорослі, давайте ми дітям поаплодіємо. Молодці. О, так круто, це що там бачка? Віка, це тільки ти. Молодці, діти. Молодці, ребят. А хто хоче помолитися, подякувати Господу? Куди? Давайте два. Зробимо Валера і зробимо Євочка, так? Господи, я тобі за цю неділю подивлюся. Ні, давай так, Валера, нічого не слышно. Ти стоїш нормально. Давай, що ласка. Ти перекрініваєш нові на мову, молишся, а ми благословляємо і на вас. Господь, спасибо тебе за ту неділю, яку ти нам дав. Спасибо, Господь, що на цій неділі, Господь, ми змогли все провести хорошо время, Господь, потому что было много событий, Господь. Пускай, Господь, пожалуйста, предстоящие выборы, Господь. Дай нам, Господь, пожалуйста, президента, Господь, который будет управлять, Господь, разумной страной, который будет
Украину с коленом, Господь. Спасибо тебе, Господь. Благослови, Господь, пожалуйста, детей, детские дома, Господь. Пускай детские дома закроют, Господь, потому что не будет у них ненадобности, Господь, чтобы каждая ребенка была родительская любовь и родительская, Господь. Аминь. Дорогой Небесный Отец, я благодарю Тебя за сегодняшний день. Спасибо, что Ты даешь силы нашим руководителям и нашим учителям, что они нас выводят в такие места, кино, на ролики. Спасибо, Господи, за то, что Ты нам даешь право выбора, что мы можем выбрать человека, который будет управлять нашей страной. Пожалуйста, дай всем разумение, и чтобы мы все правильно сделали выбор, и у нас хороший был президент. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Господь, благодарю Тебя за сегодняшний день. Спасибо Тебе за то, что мы сегодня проснулись, за то, что мы смогли добраться до Твоего дома, Боже, ожидание подвергли восстановление, Господь. Спасибо Тебе за то, что мы живем, за то, что мы бедные. У нас есть крыша над головой. Спасибо Тебе за все, что Ты нам даешь, за все, что Ты нам делаешь, Господь, за то, что Ты нам помогаешь, исцеляешь нас. Мы благодарим нас наполнение наших сердца своей любовью и радостью, что мы всегда радовались, чтобы никакие демоны не смогли собраться в наше сердце, чтобы ты вогнял их кровь Иисуса Христа всей стране, кто сейчас болеет, ходит в сердце, Господь, готовит их, пожалуйста, и исцелил, чтобы кровь Иисуса Христа, они все исцелены были, чтобы они все пришли в церковь. Господь, мы за все Твое благодарное, благослови всех нас на сегодняшний день, благослови нас, что служили на сегодняшний день. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Аминь. Господи Иисус. Да, слава Богу. Да, детки, благословляю вас во имя Господне и благословляю своих деток, они сейчас трансляции смотрят меня. Слава Иисусу. Также вам привет и от моей супруги всем. Вот на наших деток, у нас шестеро детей, двое внуков, и наши три кота, просто. Потому что всех усадили дети за трансляцию. Так что, вот, и благословляю всех вас во имя Господне. Вот пастор возлагает свои руки, как Господь сказал, на том внуке. Вот, да. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Кто занимается? С якорем. Мы также благословляем каникулы, что вы пришли у вас в мир, что вы набрались от сил, что вы відпочили. Каникулы, да? Да. Все, отдыхайте. Иди не учиться. Учителей. Кто не хочет учиться, дальше не учиться. Аллилуйя. Народ Божий. А мы будем продолжать поклоняться нашему Богу. И хочемо благословить имя Господне. Аминь. В израильском народе. Подключайтесь сейчас. Продолжение трансляции. И в еврейском народе, вы знаете, свято! Аминь, да. Пурим! Благословляємо його, Господи, ти його вибрав. І ми знаємо, Господи, що це вибраний твій народ. І що ворог не хотів робити, Боже, ти все повернув в оплату. Дякую тобі, Боже. Благословляємо Ізраїль. Благословляємо. Кажемо, мир тобі, Єрусалим! Господи, ми молимося і просимо миру. Також він і потрібен на нашій українській землі, Господи. Почуй молитви рабів твої, Господи. І нехай цей Пурім, як був в Ізраїлі, буде на нашій українській землі, Господи. Ми не войовничий народ. Господи, ми ні до кого не йдемо. Ми на своїй українській землі дані нам Богу. Ми прийшов ворог, Господи. І це також як жеребок є, Господи. Но ми віримо, що ти все зміниш. Як змінив в ізраїльському народі, ти так зміниш в нашому українському народі. А тобі за все честь, хвала і слава. Любимо тебе, Господи. Поклоняємося тобі єдиному. Амінь.